Фашиста поймали! Ну-ну! Я журналист! Фільм «Донбас» складається з 13 епізодів, які пов'язані один з одним. Події відбуваються на сході України, на території підконтрольній сепаратистам. Режисер стрічки Сергій Лозниця розповів, що за основу сценарію взяв реальні історії, про які дізнався, переглядаючи аматорські відео, зняті на телефон очевидцями подій. Это, значит, разные истории. Что-то я услышал от кого-то, кто был там в этой ситуации, что-то я увидел вот на YouTube и так далее. Но я их объединил, просто я нашел линию, как это связать. И дальше человек проявляет себя так, как это написано, прописано у него внутри. Вот если нету морального закона, он тогда превращается вот в то, что он превращается, что вы можете увидеть. Если есть этот моральный закон, то, значит, ведет он себя иначе. Зйомки фільму проходили в різних районах Кривого Рогу через їх схожість із донбаськими промисловими краєвидами. Зйомки завершились практично перед відкриттям Міжнародного Каннського кінофестивалю. У фільмі задіяні як професійні актори, так і аматори. Зізнаються, що робота на знімальному майданчику фільму «Донбас» була дуже незвичною. В данном случае я была просто удивлена новым опытом, который вот преподнес Сергей Лозница, потому что он репетировал перед тем, как мы снимали. Это был впервые опыт вот в моей, так сказать, киношной истории. И мне это очень напомнило голливудскую школу съемок. На Каннському кінофестивалі «Донбас» був відібраний для показу в програмі «Особливий погляд». В результаті Сергія Лозницю відзначили нагородою за кращу режисерську роботу. У коментарях журі зазначили, що у фільмі Лозниці є пронизливий погляд війни на його батьківщині в Україні. 17 жовтня у Києві відбувся допрем'єрний показ стрічки «Донбас». Серед глядачів – політики, актори, режисери, письменники та звичайні кіномани. Після перегляду реакція на фільм лише позитивна. Я не представляю, насколько сложно соединять ну, в этих новеллах так много жанров и сделать из этого такую симфонию чувств, смыслов. Вот, наверное, это под силу только Лозницы. Настолько вот узнаваемые характеры, настолько узнаваемые персонажи, настолько узнаваемые ситуации. Это не о ком-то, это не западный боевик, это не какая-то французская комедия. Это про нас. Это вот реально узнаешь во многом себя. Возможно, кому-то это будет тяжело смотреть, но я советую его смотреть абсолютно каждому. В Кривому Розі на прем'єрний показ люди почали збиратись заздалегідь. Безпосередньо в процесі зйомок задіяли до 2000 містян, які зіграли епізодичні ролі. Багато хто з них прийшов на перший показ до кінотеатру, щоб побачити себе на великому екрані. Всього ж прем'єра зібрала до 1000 глядачів, проте бажаючих було значно більше. Я грав працівника місцевої міліції на місці події. З першого епізоду, там, де був обстріл тролейбусу, а потім знімався в епізоді розстрілу людей сепаратистами. Там я грав слідчого криміналіста. Роль епізодична. Протягом всього кіносеансу глядачі уважно дивились на події, що розгортались на екрані. Здивування, захоплення, відраза, апатія. Палітра емоцій та відчуттів була різноманітна. І кожен відчув щось своє. Американська кіноакадемія внесла фільм «Донбас» до цьогорічного списку претендентів на отримання «Оскара». Стрічку Сергія Лозниці долучили до участі в номінації «Кращий фільм на іноземній мові». В цьому році на «Оскар» також претендують 87 країн. Номінантів оголосять 22 січня 2019 року, а нагородження відбудеться 23 лютого у Лос-Анджелесі. Олександр Фефілатів, Володимир Гросул, Тамара Дмитренко, Максим Бовчалюк. Київ, Кривий Ріг. Підсумки тижня. Перший міський.